Иди, хороший. Заходи. Заходи. Давай. Заходи. Заходи. Заходи, заходи. Заходи, иди сюда. Иди сюда, хорошая. Иди, иди. Иди. Сейчас. Давай. Иди сюда. Пошли. Иди. Пойдет или нет? Да, да. Давай, делай. Нормально все у нас. Эти. Ну, а ты где-то бедный. Да так ты не пробуешь. Заходи. Кэти, ты как? Что, поедем, да? Кэти. Хорошая. Шо? Друзі, запрошую до себе додому. Евакуювали з міста Мар'їнки собаку на прізвисько Кеті. Вона до нас сіла в машину. Сіла до нас в машину. Прийшлося її з собою забрати, бо вона дуже в нас соціальне животне. Батьки мої поселили в себе її. Люди допомогли з кормом. З обслуговуванням її у ветеринарній клініці. Батькам моїм велика шана за це. Бо собака заслуговує на більше, ніж війна у місті Мар'їнки. Ну не вас, ну що ти таке? Молодець. І лапу дає, і повзає, так? Так, на касинці дівчата наші порозписувались. Залишили свої автографи, ті, які її обслуговували у ветеринарній клініці та надавали корм для неї. Як закінчиться війна, ми передамо її власникам. Це компанійський друг та справжній товариш.